Наш ефір триває. До студії завітав міський голова Руслан Марцинків. Доброго вечора. Доброго вечора. Руслане, вчора сталася у Івано-Франківську резонансна подія, обвалився будинок. Чи вже будуть покарані винні і чи триває розслідування? Насамперед, відкрита кримінальна справа, адже справді подія не пересічна. На жаль, обвалився адмінкорпус, будова адмінкорпусу католицької школи. Там, де, ви знаєте, зараз йде розширення саме католицької школи, будівництво спортивного залу і будівництво басейну, але обвалився саме корпус, де мав бути адмін. Хочу сказати, це означає, що ми повинні більш жорстокіше дивитися до всіх документів і погоджувальних документів, які видаються і Держатбудконтролем, і попередні містобудівні умови і обмеження. Нашим таким попереднім аналізом дозволи були ще 2009 року надані містобудівні, але дозвільні документи на будівництво були видані 2014 року. Зараз комісія на чолі з Олексієм Петровичем Кайдою, моїм заступником, який курує ці питання, вивчає всі документи, вивчає, чи було дотримано вся проектно-кошторисна документація. Все-таки в царині будівництва церков і в царині таких будівництва, є недотримання іноді, а іноді не всі документи оформлені належним чином. Тому зараз перевірка здійснюється всіма органами. Хочу висловити співчуття, зокрема, родині загиблого. І треба все зробити, щоб таких випадків не повторилися в місті Івано-Франківську. Тому ми зараз робимо таку міжвідомчу комісію з залученням всіх фахівців, щоб перевірити все будівництво, особливо, що стосується центральної частини міста і вулиці Шевченка. Тобто, в першу чергу перевіряти, тому що такий випадок резонансний. Прогриміли на всю країну. Так, на всю країну. Може, погано так казати, але все-таки я вважаю, що добре, що зараз сталося. Гірше би було, якби там, наприклад, відбувалися якісь події, чи скажімо, зайшли діти. Тому комісія працює, є кримінальна справа, є підрядна організація, яка була в будівництві цього об'єкту. Не можу зараз сказати повністю, адже йде розслідування. Я думаю, що за тиждень всі факти будуть оприлюднені і будемо знати, чому це сталося і хто винен саме у такій трагедії. Ну, прикро, що такі, власне, випадки трапляються. Нарешті вже прибула техніка до Івано-Франківського і розпочинається будівництво нового моста на Пасічній. Так. Там були певні труднощі. Які саме? Ну, у нас були моменти з погодженням, навіть такі елементарні речі, як погодження перевезення важкої техніки всіма обласними державними адміністраціями. Тобто це погоджувало протягом трьох тижнів. Також ще не почали будувати міст, а вже було відкрите кримінальне провадження і перевірялися всі документи. Тобто ще навіть робіт не розпочалися, навіть авансів не дали, а вже в управління капітального будівництва зайшла перевірка щодо мосту. Ну, це десь навіює на якісь певні думки, що декому не хочеться, щоб міст будувався. Але хочу завірити всіх, техніка є, проплачений аванс, і роботи підготовчі вже розпочалися, тому що з боку хіміків зараз прокладається дорога до того місця, де має бути відповідно будівництво моста, облаштовується майданчик, де буде перебувати техніка, де будуть перебувати працівники. І ми поставили таке завдання до березня, до квітня, коли в нашій місцевості починаються повені весняні, щоб до повені було забито 14 палей. Тобто там має бути 14 опор, і от ми ставимо завдання саме до весни зробити цих 14 опор. А потім паралельно буде виготовлятися залізні конструкції, які будуть методом насування робити самий міст. Ну, техніка є, аванси заплачені, і роботи початкові розпочалися. Будемо інформувати франківців про хід цих робіт. Я думаю, що раз на два тижні, раз на три тижні будемо показувати, що вдалося зробити, які рух є. Паралельно зараз іде проєктування самих з'їздів, і буде оголошений тендер по
самому з'їзду на надрічній. Теж дуже така складна конструкція, тому що треба врахувати і з'їзди, треба врахувати існуючу ситуацію, яка є на цій території, щоб правильно організувати саме роз'їзди. Вліво на Вовчинецьку, туди в район Позитрон, вправо в сторону міста. Також буде залучена вулиця Промислова, вулиця Княгинин, теж буде залучена до сполучення. Тобто організація цього всього руху – це є дуже важливо, окрім самого будівництва моста. Ну і в третю чергу – це сама дорога, яка буде зроблена, але це не легший етап, тобто вулиця Хіміків, незважаючи на те, що це будівництво, там близько 800 метрів будівництва нової дороги, але це найлегший етап. Тобто, який відбудеться. Якщо все буде добре, то кінцевий термін буде, 2019 рік. Якщо все буде добре, то 2019 рік ми ставимо таке завдання – здача моста в місті Івано-Франківську. Ви оголосили полювання на підпалювачів ліфтів. Винагорода 50 тисяч гривень. Чи це правда? Це правда. Чи це реально впіймати? Ви знаєте, очевидно, якщо б працювали на 100% правоохоронні органи і ловили тих негідників, які сьогодні підпалили 13 ліфтів в місті Івано-Франківську, причому нічого не крадуть, а тільки підпалюють, така якась диверсійна група працює в Івано-Франківську. Тому всі методи, вони прийнятні. І ми прийняли рішення дати 50 тисяч гривень тим людям чи людині, яка знайде цих паліїв, але на гарячому, тобто коли вони будуть здійснювати цей процес. І я вважаю, що всі методи повинні бути застосовані, тому що відновлення такого ліфта може коштувати 300 тисяч. Якщо це заміна кабіни повністю, там, це може 600, а новий ліфт – це 1 000 000 гривень. Тобто це величезні кошти, які треба витратити для того, щоб відновити ті чи інші ліфти. І громада понесла великі зараз затрати, тобто це близько 2 мільйонів гривень, які будуть витрачені на відновлення цих ліфтів. А час, який потрібно знайти цих фахівців, не так багато фахівців є в місті Івано-Франківську, які можуть робити такі значні роботи. І люди постраждали, особливо старше покоління, яке сьогодні не може пересуватися в тих будинках. Ми десь відновлюємо в середню за тиждень 2-3 ліфта, але ще 12 ліфтів сьогодні не працює в місті Івано-Франківську, це значна така навантаження. До речі, ліфтове господарство застаріле, необхідно замінювати чимало тягачів. Ну, зараз ми розробляємо програму заміни цих ліфтового господарства. Звісно, що зразу все ми не зможемо зробити, але треба, бодай би, міняти з 15-20 ліфтів у рік, для того, щоб в перспективі, ну, все-таки замінювати ті ліфти, яким уже понад 25 років. У нас є ліфти, яким по 35 років, по 30 років. Це переважно більшість житловий фонд, воно зношене. Якісь такі поточні ремонти, звісно, здійснюються, але цього недостатньо. Навіть після капітальних ремонтів продовженість дії таких ліфтів до 10 років. Тобто зрозуміло, що дуже невелика, великий термін, тому треба вкладати в це кошти. Тому наступного року будемо вкладати, в першу чергу будемо підтримувати там, де мешканці готові співфінансувати. Все-таки новий ліфт коштує 1 000 000 гривень. Це достатньо велика сума, тому там, де люди будуть готові хоча б частково, ми не кажемо там велику суму, ну хоча б 20% вкладати в ліфт, ми будемо в першу чергу підтримувати, давати кошти туди, на землю. А як, власне, така ідея платні ліфти? Як ідея може бути, ви знаєте, ця ідея виникла в об'єднанні співвласників багатоквартирних будинків, ОСББ. Все-таки більше 320 зараз об'єднань співвласників є в місті Івано-Франківську. І в деяких ОСББ навіть почали таку практику. І вона виявилася достатньо, ну, така цікава. Кожен має карточку, і цією карточкою під час поїздки послуговується. Хочу сказати, ми будемо вивчати цей досвід, але в першу чергу це об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, які виявили свою ініціативу і хочуть запроваджувати саме таку послугу. Можливо, і варто запроваджувати, тому що ОСББ більше сьогодні відчувають, коли ці кошти не йдуть з міського бюджету на поточні ремонти, а коли люди самі скидаються коштами і ремонтуються ті чи інші ліфти. І, очевидно, вони відчули таку потребу. Але цей досвід цікавий, цікавий в тих будинках, які обслуговують інші, і приватні, і комунальні управителі. Тому вивчаємо цей досвід і будемо інформувати франківців.
До речі, яка ситуація із харчуванням наших дітей, тому що також озвучена інформація, що виявилися проблеми, зокрема, у 10-й школі під час перевірки. Загалом, як звертається увага і що буде? Чи зараз буде теж покарані? Зараз здійснюються перевірки. До речі, в вашому ефірі це було питання про 10-ту школу. Ми після того здійснили перевірку і виявили ті факти. Дуже часто залежить від директора школи і від того підприємця, який готує їжу для наших дітей. Тому ми на особливому контролі, але тут треба не забувати і батькам контролювати. Все-таки, якщо є такі факти, обов'язково повідомляти і департамент освіти, десь навіть на прямий ефір дзвонити. І ми такі факти перевіряємо. І, ну, наприклад, директора ми покарали доганою. Підприємця попередили, що наступний рік не будемо продовжувати з ним договір, тому що виявлені певні факти. Тому ми достатньо так намагаємося впливати. Все-таки на харчування ми витрачаємо великі кошти з міського бюджету. Хочу нагадати, це близько 12 мільйонів гривень сьогодні ми витрачаємо на харчування пільгових категорій, як дитячі садочки, так і школи. Кожен п'ятий сьогодні дитина, яка йде до школи, безкоштовно харчується. Тому це великі кошти міського бюджету і хочеться, щоб це харчування було якісне. Крім того, сьогодні леву частину за харчування платять батьки, і батьки повинні, ну, відчувати, що це харчування є якісне і харчування є належне. І тому я прошу батьків особливо контролювати, дзвонити, писати письмово про якість харчування, це насправді важливо. Справді є певні проблеми і в цінах, які сьогодні є. Реально, власне, нагодувати за 11 і 13,70? Ну, зараз ми обговорюємо невеликі збільшення з батьківською громадою. Все-таки, ну, ціни ростуть, і ми відчуваємо, що щодня і 11 гривень, і там 13 гривень – це не та ціна, за яку можна прогодувати. Тому ясно, що збільшення буде. Але це означає і збільшення видатків, які будуть витрачати батьки, і бюджет. Тому що це теж понесе певні витрати бюджетних коштів. Але якість харчування – це і дуже важливо. І дуже важливо у дитячих садочках, і школах. Я кажу, ще раз підкреслюю, дуже важливо, хто надає це харчування і як контролює батьківська громада і керівництво тих чи інших шкіл і дитячих садочків. Ви також озвучили інформацію, що з наступного року на 50% дасте надбавки кухарям, музичним керівникам та вчителям фізкультури. Це правда? В дитячих садочках, справді, мова йде про дитячі садочки, тому що я багато дитячих садочків об'їздив, і найбільша проблема, що сьогодні мінімальну заробітну плату отримують кухарі, отримують вчителі, які займаються музикою, а також фізкультурники. Це десь є несправедливо. Хоча сьогодні всі доплати вихователям дитячих садочків є з міського бюджету. Жодної копійки з державного бюджету, хоча це делегована функція держави, ми сьогодні не отримуємо. Тому ми прийняли рішення все-таки додати на 50% заробітну плату для цих категорій. Це буде справедливо. Все-таки навантаження що кухарів, що вчителів музики, вихователів музики і фізкультурників достатньо великі. І тому несправедливо, що вихователь, який просто займається з дітьми, отримує одну заробітну плату, а той вихователь музики чи фізичної культури, він має не менше навантаження, але має набагато меншу заробітну плату. Тому ми цю диспропорцію вирівнюємо і додаємо на 50%. Так, це лишні витрати бюджету, приблизно 4,5 мільйона гривень, але я вважаю, що це є справедливо саме в цей час. Руслане, ви готуєтеся до звіту цієї неділі? Що будете звітувати, що будете розповідати людям і чи багато вдалося втілити те, що задумали? Насамперед хочу всіх запросити. В неділю о 16-й годині в обласній філармонії буде звіт міського голови. Ви знаєте, я перший міський голова, який це роблю публічно. І минулого року це був драмтеатр, цього року вибрали обласну філармонію. Буде можливість поспілкуватися, розказати. Особливістю цього звіту буде також і те, що будуть по декілька слів говорити мої заступники по кожній сфері конкретно, тому що є велика команда, яка працює над тим, щоб місто йшло вперед. Ми не будемо завертати в папірці ті проблеми, які є у місті Івано-Франківську, тому що дуже багато чинників все-таки впливає на діяльність місцевого самоврядування сьогодні. Ну, хочу навести декілька таких чинників основних, щоб люди відчули,
чому деякі процеси так затягуються. Ну, зокрема, цього року, ви знаєте, більше 600 об'єктів в роботі. Це дороги, тротуари, дитячі садочки, ремонти в школах, в інших соціальних закладах, в народних домах тощо. Але є багато моментів, які впливають на діяльність. Ну, перше, це велика бюрократія, яка сьогодні, на жаль, підтримана і державною, і київською владою. Це купа експертиз, купа документів, які треба для того, щоб почати той чи іншу роботу. І як наслідок ми затягуємо ті чи інші роботи. От, наприклад, нещодавно в 19-й школі був проведений тендер по спортивному майданчику, по штучному полю. Так ми експертизу проходили 7 місяців. Уявіть собі, від моменту того, як це треба переконати депутатів міської ради, що треба закласти коштів, проголосувати сесію міської ради, потім виготовити проектну кошторисну документацію, потратити на неї кошти. І експертиза проходила 7 місяців. Ну, це впливає на діяльність органів місцевого самоврядування. Так само по мосту. Коли ми мали нацять погоджень, в тому числі київськими органами, тобто тільки тричі ми погоджували в Києві різні дозвільні документації, тому що перший дозвіл на технічно-економічне обґрунтування, другий дозвіл на проектно-кошторисну документацію, а третій дозвіл на початок самого будівництва. Ну, а все це папері, все це нерви, це все поїздки до Києва тощо. Тому це впливає на діяльність нас обов'язково. Другий такий фактор, ну, не секрет, що я представляю політичну силу Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яка є в опозиції до діючої влади, і не завжди ми маємо підтримку тих чи інших проєктів, важливих для міста, ну, з боку, в першу чергу, центральної влади. Ми відчуваємо тиск постійний. Я вже казав у вашій програмі, 64 перевірки тільки цього року були різних правоохоронних органів. Ну, як приклад, це міст. Ми не почали ще будувати, вже перевірка щодо будівництва моста. Тобто ще нічого не відбулося, а вже перевіряють. І ми розуміємо, що на цьому об'єкті, ну, ми будемо мати нацять перевірок, але ми маємо такий конкретний напрямок, і ціль – це побудувати міст до 2019 року. І ми над цим працюємо. Ну і третє, треба враховувати, що область, за область йде така жорстока боротьба. Боротьба між двома такими великими політичними силами, і це впливає на діяльність мене як міського голови. З одного боку, це провладна, пропрезидентська сила, яка намагається повністю контролювати область. А з другого боку, інтереси того ж самого Коломойського і їхньої політичної сили, які відображені і тими процесами, і народними депутатами України, які є на території. Але незважаючи на ці три таких глобальні речі, які впливають на діяльність, все-таки місто йде вперед і місто розвивається в кожному напрямку. Насамперед хочу сказати, що мені вдалося, це повернути довіру до влади. Що влада є відкрита, влада готова працювати над своїми помилками. Ну, як приклад, наша програма, яку ми маємо щочетверга, коли спілкуємося з громадою, громада має можливість позвонити, сказати ту чи іншу проблему. Навіть от ми згадували 10-ту школу, то це було наслідок дзвінка, і ми маємо можливість спілкуватися. Дуже часто є на об'єктах, на кожному об'єкті, це понад 600 об'єктів, які цього року в роботі, які робляться, ми дуже часто спілкуємося з людьми, люди підказують, де зробити парковку, де, наприклад, додати світло, от, наприклад, 40-тея 9А-9Б. Тобто я виїхав на місце, подивилися, де благоустрій, де територія, але нема світла. Ми дуже швидко, оперативно вирішили це питання, додали освітлення цієї території. Дуже часто на місці ми маємо можливість з людьми десь обговорити, і дякую депутатському корпусу, який з розумінням ставиться, що це є життя, і не все можна десь розрахувати в кабінеті, де робиться проектно-кошторисна документація. Коли ти виїжджаєш на місце і дивишся, що в цьому дворі потрібно, можливо, більше додати місць для паркування автомобілів, ми це робимо. Або навпаки, можливо, десь є двори, де менше треба парковочних місць, а більше місця зеленої зони чи для дитячого майданчика. Це залежить від того чи іншого двора, і що не можна прорахувати, наприклад, тому самому проєктанту, який працює в тому чи іншому місті. Мені приємно, що в нас збільшується відпочинкових зон. Все-таки парк імені Тараса Григоровича Шевченка за цей рік і навіть за цих 2 роки, ну, значно змінився, і ми далі це будемо продовжувати. Ми поставили собі завдання зробити парк Шевченка, озеро, справді окрасою міста Івано-Франківська і відпочинковою зоною. Нещодавно дивився таке відео, яке знімали про туристів, які приїжджають, і про тих, хто
закордонних студентів, які в нас вчаться, то одним з таких місць, де вони відвідують, це і парк імені Шевченка. Це теж певне свідчення того, що ми є на правильному шляху. А окрім такого великого парку, ми все-таки великі зусилля докладаємо, щоб невеликі скверики змінювалися. Нещодавно цей відкритий скверик на вулиці Галицька-Василянок, я пригадую, ще рік тому, це місце, де не було освітлення, де не можна було проводити свій час. Зараз це зовсім інше місце, і навесні, я думаю, коли зацвітуть квіти, буде травичка, то буде одне з найулюбленіших місць того мікрорайону. І ми намагаємося в кожному мікрорайоні це робити. Ті ж самі дороги. Роками не робились такі дороги, як Паркова, як Сухомлинського, як та ж сама Хмельницького. Але ще є багато іншої роботи. Але обов'язково, що є, тут не можна зробити все і відразу. Все-таки 198 кілометрів доріг, понад 600 дворів у місті Івано-Франківську. Але те, що ми обіцяли робити по 60 дворів у рік, ми це робимо. Те, що ми обіцяли, що не менше 10 доріг робити у місті Франківську, ми їх робимо. Ми обіцяли декілька парків, ми робимо. 3 дитячих садочка в рік, ми відкриваємо більше. Тобто ці конкретні завдання ми чітко виконуємо. Утеплення будинків, воно є. Можливо, не в такому об'ємі, як мені хотілося, але понад 350 під'їздів мають сьогодні вікна. Цього року вдалося утеплити 8 будинків. Надіємося, наступного року люди будуть більш активніші, і ми готові вкладати кошти, щоб утепляти максимальну кількість будинків. Закупили нові транспортні засоби. Це сьогодні 17 тролейбусів, які їздять в місті Франківську. Але ми хочемо мати ще 35 нових тролейбусів, ще 3 нових лінії, і ми над цим працюємо. Запустили вперше котельню на біопаливі, тобто яка ніколи цього не було, на 4 мегавата. Перша комунальна така котельня, яку обслуговує 3 чоловіка. Уявіть собі, котельня, для нас це щось таке, що там купа людей має обслуговувати, а тут обслуговує, незважаючи на те, що вона працює на щепі, що це довіз цієї щепи, 3 чоловіка, все комп'ютеризовано, і це майбутнє, скажімо, теплоенергетики в місті Івано-Франківську. Тому місто розвивається, місто йде вперед. Є проблеми, я вже озвучив деякі факти. Ще один факт, який беззаперечний, це сьогодні брак робітників, брак працівників, тому що сусідня Польща, Чехія забирає сьогодні. У нас немає конкурентних заробітних плат, люди просто втікають. Однозначно, і економіка сьогодні не готова, ми не можемо теж, скажімо, підняти ці заробітні плати без наповнення бюджету. Знову ж таки, великі зусилля над виробництвом робимо. Але тут все теж не тільки залежить від нас. Є позитивні тенденції. ВО «Карпати», «Інтелком», «Тайко Електронікс», які збільшують робочі місця. Але є проблемна галузь, знову ж таки, спиртзавод, той же, який зараз іде знищення, фактично, який ініційовано десь з державної влади. Та ж сама ситуація по локомотиворемонтному заводу, який може бути джерелом доходу міста Івано-Франківська, джерелом наповнення міського бюджету через збільшення кількості робочих місць. Тобто всі ці нюанси, от про це ми будемо говорити саме в неділю, і запрошую о 16-й годині відвідати. Руслане, також ви озвучили таку інформацію, що потрібно встановлювати біотуалети для водіїв маршруток, а також їх буде вже замінено навесні на стаціонарні. Так, до 1 грудня пообіцяв мені Олег Анчак встановити ці біотуалети. Роками про це говорилося, нарешті зараз це буде зроблено, і до 1 грудня на Каскаді, на Пасічній і на БАМі буде встановлені такі біотуалети для водіїв, для того, щоб це було все цивілізовано і нормально. І плюс ми заключили угоду з фірмою, яка буде обслуговувати, тому що не одне діло поставити ці біотуалети, інше діло упорядкувати. Крім того, ще зараз буде встановлений туалет, який буде і для людей з обмеженою можливістю, і для всіх, це біля стомат-корпусу. Вже всі підготовчі роботи зроблені, цей туалет зараз стоїть на митниці, він розмитнюється, і він буде встановлений для того, щоб навіть банально в центрі міста сходити десь в туалет, це є дуже важливо. Як франкіз готується до новорічно-різдвяних свят? Ми активно готуємося, тобто дуже багато буде заходів, також 19 грудня ми традиційно встановлюємо ялинку, і десь до 1 січня, ви знаєте, ми встановимо таку достатньо оригінальну ілюмінацію в місті Івано-Франківську на Соці. Я думаю, що це привабить туристів, це привабить гостей нашого міста. Також дуже багато різних заходів. Знову ж таки, я казав у вашій програмі, фестиваль «Коляда на Майзлях» міжнародний, вперше 13 числа
о 16-й годині на Вічовому Майдані разом з польськими, литовськими, українськими колективами буде виступати пікардійська терція. Я думаю, що людей багато приїде на Старий Новий рік до Івано-Франківська, щоб навіть послухати цей гурт. Тому багато буде подій. А що таке туризм? Ну, це кошти, це гроші, які йдуть у місто. Тому що ця людина приїжджає, вона йде в ресторанчик, вона селиться в готель. І я хочу вам сказати таку приємну новину. От зараз мені вчора мав можливість по телефону спілкуватися з нашими деякими бізнесменами, які займаються готелями, то кажуть, що вже готелі переповнені. А це означає, що треба відкривати нові готелі, нові ресторани, нові місця. Інше питання, що нам треба працювати над атракціями. Чим більше буде в місті Франківську, куди піти, ну, добре, що є оглядовий майданчик, але конче нам треба музей Івано-Франківська в підвалах ратуші, і над цим зараз ми працюємо. Нам конче треба далі освітлювати будинки, здійснювати реконструкцію. Зараз 3 будинки на реконструкції. Це на Лесі Курбаса, це на вулиці Шевченка 2 будинка, і вони будуть підсвічені. Голуба церква буде підсвічена. Все це дає привабливість. Ви знаєте, ми почали з банальної речі. Тоді, коли я став міським головою, підсвітка нашої цієї вежі великої. Ніби всі це там сміялися, всі говорили критика, але сьогодні це і окраса. Тобто люди приїжджають, фотографуються. Так само будинки, які освітлені в центральній частині міста, це і окрас. Знову ж таки, чому ми робимо площу Міцкевич і Лесі Українки? Ну, ми показали, як може виглядати вулиця Тринітарська. Але на Тринітарській є помилки. Тобто, які ми випрямо на площі Міцкевича, Лесі Українки. Бо навіть ті фірми, які роблять, вони не мають досвіду такої роботи, як це робиться в Європі. Тому зараз на площі Міцкевича, Лесі Українки, ми врахуємо ці нюанси. Це буде пішохідна зона, але вона буде приваблива для туристів. Вона буде, ну, не як раніше було. Біля кожного магазинчика своя якась плитка, різна. Дорога така, ну, плюс це проїжджа частина. Ми хочемо зробити, щоб цей центр пішохідний розширювався, щоб він був ставав, ну, зручним, щоб було гарне освітлення, щоб було можливість де посидіти, щоб навесні, коли будуть фестивалі вуличної музики, чи тобто вуличної... це буде пішохідна зона. Це буде пішохідна зона, яка, ви знаєте, ну це така хитрість, але це люди не дуже втішить наших водіїв. Але люди привикли. От якби ми перекрили, то я думаю, що тут би. А так люди ремонт іде, люди привикли, що це туди нема що їхати, і вона стане пішохідною. Ну, вона буде дуже красивою. Тобто ми можливість дамо проїзду, ну, з іншого боку, але я вважаю, що Лесі Курбаса, площа Міцкевича, Лесі Українки. Можна розширювати цю зону і робити її пішохідною. Маємо ще 2 хвилини ефіру. Хочу запитати, з яким підсумком підійдете до свята місцевого самоврядування? Плюси і мінуси. Ну, ми відкриємо прозорий офіс, до речі, на першому поверсі. Це вперше, я думаю, в нас в області так точно. Це буде прозорий офіс, тобто всі служби, які стосуються спілкування з людьми, будуть на першому поверсі. Причому це прозорі стінки, це вже так, як воно відбувається. Це тут у стінах міської ради. Це на першому поверсі, тут, де ми з вами спілкуємося на 7-му, це буде на першому поверсі. Достатньо цікавий такий проект, хочемо, щоб він вдався. Все-таки багато що зроблено там є через центр надання адміністративних послуг, через відділ звернення, ну, але нам треба удосконалюватися і службу 1580 робити більш ближчою до людей. Так, сьогодні люди телефонують активно, хочу сказати на мою гарячу лінію, у місяць приходить, ну, в середньому, це є від 700 до 900 дзвінків. Тобто це достатньо велика кількість, і це ж ти розумієш, що за кожним дзвінком це є конкретна проблема. І кожного дня в мене є перелік цих проблем, які люди звертаються. Окрім наших ефірів, окрім того, якби є пряме спілкування, є можливість потелефонувати, я цю інформацію бачу. Звісно, що не все можна зробити, не все можна виконати. Є дуже багато питань, які стосуються, наприклад, газовиків, електриків, але навіть що вони є приватники, ми намагаємося впливати на них. Ми телефонуємо керівникам, кажемо, а що сталося так, а чому, наприклад, газ відключили на тиждень, а треба швидше роботи робити, ну, і багато речей робиться. Хоча я не заливаю папірці, є дуже багато проблем в стосунках, наприклад, з тим ж самим облгазом, обленергом, з тим ж самою поліцією, яка не бачить гральних автоматів, не бачить наливайок тощо. Тут є ці проблеми. Ну, але не все залежить від місцевого самоврядування, тому що сьогодні місцеве самоврядування
самоврядування, ну, не призначає керівника поліції і не призначає голову того ж самого газовиків чи РЕМу. І я можу тільки попросити, скажімо, чи, скажімо, ну, потиснути якимось авторитетом, але ні в якому разі я не можу того чиновника, ну, керівника того підприємства, чи звільнити, чи дати йому догану, то, що у нього є своє вертикаль керівництва. Ну, але намагаємося в спілкуванні вирішити ці проблеми, тому що в кожного з тих керівників є якісь питання, які стосуються міста, тобто вони десь звертаються. Ну, і намагаємося таким, ну, ми вам тут посприяли, ну, посприяйте людям. І тому це така робоча атмосфера, але основне, що вона працює, що є результат. Руслане, я вам дякую за розмову. Залишайтеся з Галичиною, попереду ще багато цікавого.